Обласна науково-практична конференція анестезіологів у Бердянську вже вийшла на всеукраїнський рівень. Адже обговорити актуальні питання інтенсивної терапії зібралися представники медичних закладів не тільки Запорізької, а й з інших областей країни. Дослідження в сфері анестезіології та інтенсивної терапії не стоять на місці. Ці медичні галузі постійно вдосконалюються, і лікарі зацікавлені в тому, щоб оперативно отримувати необхідну інформацію та ділитися між собою досвідом роботи. Все це вони отримують на обласній науково-практичній конференції в Бердянську, яку проводить Асоціація анестезіологів Запорізької області. Я сподіваюся, що ми донесемо до лікарів регіону нові тенденції, нові можливості, научні знання по введенню ішемічного інсульту і інших критичних стан. Крім того, в рамках конференції заплановані спеціальні семінари, присвячені, наприклад, застосуванню сучасних препаратів, таких як Севоран, організації роботи медсестер тощо. Бердянськ вже втретє стає місцем проведення такого форуму, що, на думку мера міста Олексія Бакая, сприятиме покращенню медицини в Бердянську. Огромне спасибо, що вибрали город Бердянськ. Это говорит о том, что они уважают не только город Бердянск, а прежде всего медиков, которые работают в городе Бердянске. Их небайдужість и их желание развиваться, не сидеть на месте. Поэтому, Сергей Николаевич, благодаря вам у нас многое получается то, что без вас бы не получилось. Еще важливо, акцентували увагу організатори конференції, що доповіді з актуальних питань підготували представники Академії медичних наук України, професори з Одеси, Донецька, Дніпропетровська. Тож практична конференція вже вийшла за рамки обласної. Отношение к анестезиологам, реаниматологам мне очень трепетное. Самое ценное – это жизнь. А это как раз те специалисты, которые нам эту жизнь сохраняют. Поэтому им низкий поклон и огромное спасибо за то, что они совершенствуют свои знания и тогда дарят людям жизни. Хоча в программе форуму заплановані лише актуальні проблеми, загалом коло питань вирішили не обмежувати. Бо лікарям є про що поговорити, порівняти діяльність різних медичних закладів, визначити недоліки та шляхи їхнього усунення.